Вимагав в агентства з нерухомості хабар за вплив на податкову. ДБР повідомило про підозру правоохоронцю. За даними слідства, поліцейський вимагав від представника будівельної компанії 280 тисяч гривень неправомірної вигоди за вирішення питання про виключення фірми із категорії ризикових та усунення перешкод для подальшої господарської діяльності. Працівники територіального управління ДБР Хмельницького повідомили про підозру правоохоронцю з Дніпропетровської області, який вимагав у Буковинського агентства з нерухомості хабар за виключення організації з переліку ризикових платників податків. Чоловік свого часу проходив службу в Чернівецькій області, де у нього залишилися певні знайомства. Правоохоронець вирішив підзаробити на своїх старих зв'язках та почав вимагати кошти у працівника одного із підприємств, що займається купівлею та продажем нерухомості. Вирішити питання з податковою для агентства коштувало 280 тисяч гривень. Кошти правоохоронець одержував частинами, коли приїздив у Чернівці. Працівники ДБР задокументували 4 факти передачі грошей. Правоохоронця затримано на гарячому під час одержання чергової частини хабаря у розмірі 100 тисяч гривень. Зловмиснику повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди. Це частина 3 статті 369 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. Йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Його відсторонили від посади.